У лютому наступного року відбудуться перші в історії зимові гібридні ігри нескорених. До заходу у Канаді долучаться понад 500 учасників з 25 країн світу. Україна не виняток. Нашу державу представлятимуть 35 ветеранів. Вони вже розпочали тренування. Як триває підготовка, розповість мій колега Анатолій Журавльов. До міжнародного етапу ігор нескорених у Канаді залишилось приблизно півроку. Представники збірної України вже готуються. Улітку навіть до зимових дисциплін. Тебе почало розгортати, але це має відбутися ще тоді, коли в тебе дошка в правий бік дивиться. На цьому озері тренування для заїздів на сноубордах. Замість холоду – спека, замість снігу – вода. Вони дуже схожі по принципу з водними видами спорту, тому саме в водних видах спорту зараз тренуємося для того, щоб адаптувати учасників до приборів, так, до дошки, для того, щоб навчити балансувати, контролювати своє тіло. Я не вмію плавати. Це дуже так впливало на моє серцебиття. Спочатку це перше, коли було, а зараз я дійсно розслабилась і отримала масу задоволення. Алла – представниця української збірної. Захисниця протистояла російській навалі. Багато місяців пробула у ворожому полоні. Каже, тепер разом з побратимами і посестрами з нетерпінням очікує виступів на іграх. Ми завжди відкладемо наші мрії на потім. А тут нас дали можливість спробувати. Це колосальний такий позитив, психологічний, фізичний. Ми спробували, і в нас вийшло. Ми просто за все життя не розгадуємо, на що наше тіло і дух, перш дух, здатний. Ігри нескорених – ще один важливий міжнародний майданчик, де можна вкотре показати справжній український дух, розказати про війну, що триває, упевнені ветерани. Як на мене, це дуже важливо. І будемо працювати, і будемо спілкуватися, і будемо розповідати їм зі своїх уст, де безпосередньо приймав участь в бойових діях, передати це також тим людям, тим американцям, канадцям, великобританцям, які будуть цікавитися, які будуть спілкуватися, щоб вони відчули цю енергетику. Сноуборд, гірські та бігові лижі, біатлон, керлінг на колісних кріслах та скелетон – це нові дисципліни для ігор. Це цікаво, це інновація, і в нас ще такого не було. І команд відносно людей, які цим займаються, дуже мало. Дуже захотілося спробувати, бо, по-перше, дізнався, що це швидкість, плюс тобі треба швидко приймати рішення. І в подальшому від цього залежить твій результат. Чудова дисципліна, динамічна. Те, що мені там основне сподобалось, це атмосфера. Вона у нас, в принципі, усюди атмосфера класна. Чудовий тренер, пані Тетяна. Михайло знайшов себе у волейболі сидячи. Каже, коли потрапив у ветеранську спортивну спільноту, одразу зрозумів, це не якийсь закритий клуб. Це велика сім'я, і це на це і направлено, щоб показати, що тебе дійсно чекають, тут готові підтримати, є куди рухатись і розвиватись. Якщо ти, наприклад, зараз на військовій службі або знаходишся на лікуванні після поранення, ти одразу можеш зайти в соціальні мережі, побачити десь новина, то що є хлопці, тут просто титани, котрі рухаються далі попри все, попри любі травми, і це дуже круто. Та в Міністерстві у справах ветеранів України зазначають, роботи щодо популяризації адаптивних видів спорту, розвитку інфраструктури для ветеранського руху ще чимало. Зараз ми швидше наздоганяємо те, що було пропущено за минулі роки. І тому темпи, напевно, що для мінветеранів ніколи не будуть задовільними, тому що ми хочемо, щоб все було набагато вище і набагато краще. І ми зараз намагаємося створювати нову ветеранську політику, яка б більше задовольняла саме ветеранів. Втілювати її допомагають і міжнародні партнери, зокрема і Канада. У рамках цієї ініціативи ви станете послами своєї країни, надихаєте інших людей, які стикаються з такими самими викликами, надихаєте шукати свій шлях для відновлення і реабілітації.
Попереду у наших ветеранів ще кілька місяців тренувань. Ми ж і надалі будемо інформувати вас про перебіг підготовки української збірної. Анатолій Журавльов, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».